9:30 – центральний район. Автомобіль з військовими зіткнувся з іномаркою. Hyundai з цивільними виїжджав з парковки. Натомість армійці, навпаки, повертали туди з вулиці Купріна. У цій аварії постраждало лише залізо. А вже через півтори години на проспекті Металургів у маршрутки відпало колесо. Пасажири були всередині, жертв немає. А у Кальмівському районі сталася пожежа. Пенсіонер палив траву у своєму дворі. Поки чоловіку надавали допомогу медики, пожежники ліквідували загоряння. Вогонь почав перекидуватися на дім. І загорілася криша дому. Ну, чому і вітер спосібствував. Теж всіх жителів Маріуполя і гостей теж просимо соблюдати правила пожежної безпеки, не зжигати траву.